Поговоримо про музику. Вітаю, то програма «Поговоримо про музику». Я впевнена, вона буде дуже цікавою вокалістам. Але переконана, що не тільки. Contame tu condena, decime tu fracaso. Nove la pena che mi herido. O hablame simplemente di aquel amor ausente bajo un retazo del olvido. Yo sé que te hago daño, yo sé que te lastimo rezando mi sermón de vivo. Pero es el viejo amor que tiembla bandoneón y busca en el alcohol que aturda la curda que al final termina la función corriéndole un telón al corazón. Вітаю вас так багато у нас в студії і, власне, знаю, що як мінімум один гість мене зараз не розуміє. Але це не страшно, адже, власне, сьогодні ми говоримо про вокал, про вокальну техніку, про нову вокальну техніку, яка з'явилася тепер і в Україні. Але народилася вона, якщо я не помиляюсь, в Італії. І в чому особливість її? І чим вона відрізняється? Ну, якщо вона нова, вона мусить відрізнятися від інших вокальних технік. Народилася вона в Штатах, в Америці. Ma la cantante era hija di italiani. Але співачка, яка це проводила цю техніку, значить, вона була донькою італійців. Joy Steel. Joy Steel називалося. Поясню в найпростішому способі. Ти йдеш, наприклад, в спортзал. І ти маєш тренера, який тобі пояснює, як покращити твоє тіло. І l'entrenador sabe lo che ti tiene che decir para que tu mejores tu cuerpo. Тренер знає, що він має тобі говорити, щоб ти покращила своє тіло, стан його. Joy Steel descubrió todos los movimientos de nuestro instrumento vocal. Ця дівчина, вона вивчила абсолютно всі інструменти нашого вокального. Estudiando con endoscopias, que es una como una telecámara que entra dentro y te mira. Y ella descubrió todos los movimientos y hizo una técnica que son 13 ejercicios. Y вона таким чином сформувала цю нову техніку, яка полягає в 13 вправах. Tienes que imaginar como si fueras un patinador, que tú tienes las figuras obligatorias. Так, ти собі повинен уявити, що ти є як фігурист, так, що ти маєш певні фігури, які ти повинен виконати, певні вправи. Вона казала, що ми теж робимо певні обов'язкові вправи. Y así tú puedes mejorar tu voz para cantar, para hablar, para recitar. І таким чином ти можеш покращити свій голос для того, щоб співати, для того, щоб розмовляти. Explicar el método se necesita mucho tiempo y no quiero ser aburrido. Щоб пояснити повністю весь метод, потрібно дуже багато часу, і я не хочу, щоб вам це надоїло. Ну, і власне, можливо, не тільки пояснити, а побачити ті вправи, відчути їх, спробувати, так? Sí, estoy tratando de hacer una explicación no científica, porque el público seguramente no son todos cantantes. Я намагаюся зробити таке пояснення, щоб було не специфічне, тому що напевно, не вся публіка, яка буде дивитися, буде співаками. Tú tienes que pensar de esta manera, es como un gimnasio vocal. Але це так як спортзал для голосу. Un entrenamiento. Тренування голосу. Але ви сказали дуже цікаву річ, ви сказали, що це не тільки вокалістам, але й людям, які в принципі пов'язані з роботою голосом, дикторам, акторам і навіть якоюсь мірою педагогам, вчителям, які промовляють з кафедри університету. En la Universidad de Torino. Минулого тижня я проводив майстер-клас в університеті Торіно. Eran todos terapeutas. І були всі терапевтами. Que utilizan el método para curar. Які користуються методом, щоб лікувати. Por ejemplo, yo enseño en Tokio para una agencia de music hall. Я, наприклад, в Токіо пояснюю для музичного агентства. Y ahí el método se usa para cantar. І там метод цей застосовується для співу. Pero... Але одного разу я пригадую, що прийшов до мене чоловік, який був продавцем.
І він вірив в те, що якщо він змінить свій голос, він буде продавати краще. В цьому є рація, до речі, чому ні? Я так розумію, що зацікавленість цим методом, власне, у вас виникла як у вокаліста, так? Тому що одна справа там володіти голосом продавцю, але зовсім інша справа, коли це співак, і котрому це необхідно, і це насправді є життєво необхідним, важливим. Як ви дізналися і як давно цей метод практикуєте? Я дізналась десь, наверное, в 2015 році на сайті «Вокальна механіка». Ми познайомилися з Анастасією Єгорою, яка той час вже пройшла ряд ступенів, там перший, другий, і вже почала навчатися на курсі «Мастер». Тобто це той курс, який надає можливість викладати цей метод, тому що метод непростий. Ну, я послухала так, в мене таке дуже-дуже він біологічний, він дуже фізіологічний. Так, він дуже фізіологічний, він повністю базується на наукових дослідженнях. Якщо у нас викладається зараз на відчуттях, то тут є певна метода, вже як це, составлена, вже сформована, яка навчає нас спочатку відчути всі м'язи вокального апарату і навчитися їми володіти окремо. І це дає тоді ну, різноманіття вокальних красок. Каже, я не розумію, але я думаю, що вона правду говорить. Насправді, це дуже... От я слухаю вас і розумію, що це, мабуть, складно. І відразу виникає питання, з якого ж віку можна навчати? Ну, звичайно, що педагоги повинні бути дорослі і фахові. А з якого віку дитина зрозуміє оцей такий... Ну, дитина... Це, мабуть, для дорослих. Це для дорослих, так. Да, від 18 років. Але якщо я викладач, я розумію цей метод, я буду з дитиною працювати саме... На цьому методі це вже мої якби питання, як дитині донести, щоб для неї це було просто. Цікаво, як працювати з людьми от від 18, так, котрі вже мали досвід навчання по-іншому. Тобто, взагалі побутує думка, що перевчити завжди важче, ніж навчити. Так. І коли приходить 18-літня людина, котра від там 4 років займалася вокалом, її чомусь вчили, їй щось пояснювали. А потім треба це все змінити. Як? Ahora salió un libro nuevo donde está explicado para los niños. Зараз вийшла нова книжка, де є пояснено теж, як для дітей застосовувати. Los cursos que estoy haciendo yo sí son para gente adulta. Курси, які я роблю, так, це для дорослих. Pero hay gente que se ocupa a enseñar con el método también a los niños. Але є люди, які займаються тим, щоб за цим методом пояснювати дітям, вчити дітей. Власне, питання про дітей мені вже відповіли. Тут я хотіла б дізнатися, як працюють з людьми, котрі вже навчені по-іншому. Що простіше, коли приходить людина, котра взагалі не займалася, і навчити з нуля, чи перевчити людину, котра вже має якусь вокальну школу? Результати бувають різні. Quien ya sabe otras cosas, se encuentra вже знає щось. Con problemas de rigidez mental. Вона має проблеми в розумінні. Es como todas las cosas. Так, як і всі речі. Pero también, a veces empezar de cero, nos encontramos con personas que no tienen experiencia. Але також, якщо починаємо людину вчити з нуля, то ми зустрічаємося з людьми, які не мають досвіду. El método funciona bien más o menos para todos. Метод даний більше-менше функціонує добре з будь-якими категоріями. Pero nosotros no enseñamos el talento. Але ми чому не вчимо це таланту? І тут це тільки техніка. От, і власне, як кажуть, що праця, і можна досягнути високих результатів. Яке співвідношення таланту і праці мусить бути, щоб це сталося зірка? І a veces hablamos de talentos que dicen que no han estudiado. Деколи говоримо про таланти, які кажуть, що вони не вчилися ніколи. Y yo pienso, fíjate que hubieran hecho mucho más
сувенирних студіях. Я думаю, дивися, якщо б вони вчилися, вони б могли зробити набагато більше. Я uso una frase di Leonardo da Vinci. Я використовую завжди фразу Леонардо да Вінчі, che él decía: "Cada hombre justo quiere saber, quiere conocer". Яка каже, що чоловік завжди хоче знати і хоче дізнаватися нового. Mi mamá dice que el saber no ocupa lugar. І одну фразу каже моя мама, що знання не займають місця. Так, за плечима не носити. В нас кажуть, що знання і вміння за плечима не носити. Ще один, не знаю, міф, не міф, це особливості вокалу, талант, про котрий говорив, але не стільки талант, скільки особливості тембру, притаманні тим чи іншим етносам. В італійців є своя специфіка, в українців інша. Ну, з мого досвіду знаю, що інший тембр голосу, скажімо, у поляків чи в білорусі, вони відрізняються, і на слух іноді можна впізнати. Метод працює, оскільки він фізіологічний. Абсолютно незалежно від того, від цих всіх факторів. Так. Я так багато говорила, ви сказали, інтелігенте. Дуже важливо і дуже розумно за примітка ваша. El ser humano se parece mucho más de adentro. Люди більше подібні зсередини, ніж ззовні. La laringe es la misma en todos los países. Голосові зв'язки всіх однакові. Son los movimientos. Це є рухи. Que son distintos. Які різні. Pero tú esto lo aprendes cuando naces en tu familia. Але ти це навчишся, коли народжуєшся в своїй сім'ї. Mira, te voy a contar. Yo vivo en Italia desde los 23 años. Я тобі розкажу. Я живу в Італії від 23 років. En el norte de Italia. На півночі Італії. Ahora tengo 53. Зараз маю 53. Cuando del norte de Italia voy a enseñar a Roma. Коли я з півночі Італії їду вчити, проводити курси в Рим, кажуть, що я маю акцент з півночі. Коли я живу в своєму регіоні, мені кажуть, що я маю акцент аргентинський. І коли їду в Аргентину проводити клас, мені кажуть, як ти став італійцем. Ну так, це швидше лінгвістичне зауваження. Es nuestra oreja que copia. Це наше вухо, яке копіює і сприймає звуки. Pero si tú quieres cantar en inglés, tienes que aprender. Якщо ти хочеш навчитися співати на англійській, ти повинен вивчити голосові рухи, які необхідні для того, щоб співати на англійській. Así como mejorar sacar la cadencia el acento de tu idioma. Таким чином, так, як само як покращити акцент твоєї мови, так? Ну, власне, тут до вас буде запитання, тому що співати хочуть різними мовами. І якщо це нюанси є, тобто рухи, котрі потрібні для тієї чи іншої мови, якщо хочуть співати французькою чи хочуть співати англійською, що робити тим, у кого, в принципі, вухо то сприйняло з дитинства іншу мову і відповідно, інші звуки, і, можливо, навіть голосовий апарат працює для вимови тих чи інших слів по-іншому? Ну, я вважаю, що тут таке питання. Наприклад, є така вокальність белтінг, ви, мабуть, чули, це вокальний крик, то це неважливо, француз буде співати, італієць, американець чи українець. Для створення цієї вокальності голосові структури повинні прийти в определенний, в певний стан. Тому, що стосується акценту, ну, це потрібно знати фонетику мови, а чисто рухи, вони будуть однакові для усіх мов. Ну, я зрозуміла, бачите, що треба все-таки усвідомити, який усвідомити, рух. Я зрозуміла, усвідомити це потрібно, але я ж сказав стосовно самої вокальності. Белтінг, виходить, завдяки такій структурі. По-іншому ми його не зробимо. І це від мови вже не залежить. Як сприймається зараз в Україні, ви вже впроваджуєте, як сприймається, як йдуть на зустріч, чи, можливо, якесь неприйняття є вокалістами, що от нас все правильно вчили, навіщо ви нас вчите чомусь нового? Ну, в Україні цей метод тільки-тільки започатковується. Багато вокалістів приходять, щоб вирішити свої проблеми вокальні, тому що навчатися
Даже в самом знаном університеті це не значить, що ви вже вирішили свої вокальні проблеми. Ну, вік живий, вік навчайся, да. Не можна зупинятися, це зрозуміло. Враження ваші від сприйняття, тому що ви проводите зараз в Україні? Yes. Це перший. Un honor estar aquí. І це для мене дуже важливо бути тут. Quiero agradecer a la organización que me ha invitado. Хочу бути вдячним всім, висловити вдячність за те, що мене запросили. Ірина у нас за кадром, Ірина Батюк, яка запросила, це все зорганізувала. Quiero agradecer también a Anastasia, que me acompaña. Хочу також бути вдячним людям, які мене підтримують в цьому, Анастасії, Ірина. Ага. Я todos ustedes que me ofrecen este espacio para poder. Які мені виділили цей час, щоб я міг розказати. Ну що ж, дякую вам за розповідь, дякую за цікаву інформацію і успіхів. Я думаю, що насправді вокалістам і не тільки буде цікаво. Історія про продавця була шедевральною. Це єдина з речей, які я більше задоволений. Вміння володіти своїм голосом є важливим для всіх людей, адже розмовляючи, ми достукуємося до сердець інших, до сердець наших співрозмовників. Чи ви говорите, чи ви співаєте, ви повинні знати, як це робити. І, власне, в нас сьогодні в студії були люди, котрі допомагають своїм унікальним методом, який тільки-тільки розпочинає роботу в Україні. Така розмова про музику дуже цікава, вузька, про вокал, але сподіваюся, що вам вона також була небайдужою. До нових зустрічей, дивіться нас надалі на цьому ж каналі. You got